Ви мене не питайте, хто такі Поліщуки, я не знаю. Школи нема, справоводства нема, практично нічого нема, а мова живе. Загальне велике питання, що вам треба? Ну, від Для влади. щастя великого, Да. да? Ну от ви мене своїм питанням поставили в глухий кут, щиро вам скажу. Українці – пасіонарна нація. Не пасіонарна, І вони Махно махновці. Бачу, собралися два українці. І Ми будемо говорити про національну Ми ідею. живемо в мірі нації. Місце білорусів у сусвіті. Циніком виступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю усіх слухачів Єврорадіо. В ефірі черговий випуск програми «Ідея X». Програми, під час якої ми протягуємо шукати, промовляти, намацувати білоруську національну ідею. Як звичайно, ведучі у студії Максим Горунов і Змітер Лукашук. Наша сьогоднішня гостя – письменниця Наталка Бабіна. Спадарня Наталка, я, принамсі, от мені кажуть, що от Наталка, яна полішучка, пише свої книги на полішуцькій мові. А от можна сказати, а от що ж таки, хто це такі полішуки? Ну, ви у мене про це не питайте. Ну, якщо можна, я буду говорити по-нашому, так, як говорять у нас на Берестейщині, на отому Поліссі, так. Ви мене не питайте, хто такі Поліщуки, я не знаю. І я думаю, насправді, якби, це такий термін, яким користуються зовні, але не користуються всередині. Коли я колись у бабулі своєї, а я народилася під Брестом, це Берестейський район, 17 кілометрів від Бреста, колись у бабулі питала: бабу, а де то те Полісся? Вона казала: а то десь там, десь там. Коли потім я їздила там в Кобрин, або в Пінськ, або в Іваново, питала: а де Полісся? Мені завжди старі люди казали: а то десь там, десь там, десь там. Тобто Полішук як такий, то не національність, то не національна ідентичність. І я для себе зробила вже давно висновок такий, що я за національністю українка, і базувалася я при цьому на тому, що наша мова українська, діалект наш – це діалект української мови. Але мені дуже подобається вислов'я Томаса Венслови про те, що зараз такий час, коли для питання національної ідентичності це не питання походження, не питання крові, а питання вільного вибору, свободного вибору. Тобто, якби я свій вибір зробила, і він ось такий. Дивная ситуация атрымліваецца. Я ведаю, што вот у вас ёсць брат, адзін з кіраўнікоў нашай Нівы. І наколькі я ведаю, ён беларус. Як так атрымалася, што ён беларус, а ви сестра його українка? Ну, ви знаєте, про те, хто він насправді, да, яким він себе, скажімо, записав на перепису, то ви, будь ласка, у нього самого спитайте. Але знов-таки, це ситуація от того прикордоння, поміжжя, по-білоруську кажучи, приграниччя, коли якби є різні культури, да, і це ситуація от того, що наша частина Полісся входить в склад Білорусі. Тобто, знов-таки, оцей вільний вибір. Мабуть, може бути таке, що Андрій більше відчуває себе білорусом. Це, але, знов-таки, це треба питатися у нього. А от Поліщуки чаще всього, Ну, на нашому ми домовилися говорити. Ну, давайте так. А Поліщуки частіше за все, вони до кого себе приєднують? Вони вважають себе, як ви, українцями, або поляками, або білорусами, або взагалі там, я не знаю. Ну, ви знаєте, тут, щоб відповісти на це запитання, то знов-таки я прошу розуміти, що я не науковець, не вчена. Я можу тільки от зі свого досвіду розповісти вам. І хочу сказати, що я багато їжджу. Ми видаємо такий білорусько-український альманах «Справа» і презентуємо його часто, і це дає мені можливість спілкуватися з людьми. І знаю, хочу вам сказати, що я зустрічалася з різними варіантами відповіді. Є такі люди, які кажуть: ми білоруси, при тому вони якби усвідомлюють, що їх мова не білоруська, вони кажуть: ми говоримо по-нашому. Є такі люди, які, як і я, усвідомлюють себе українцями. Є такі люди, які кажуть: от ми полішуки, але це вже як молоде покоління, да? Тобто люди, які свою ідентичність черпають з того, що от говорить їм пан Лукашук, да? Що вони читають в газетах, що вони там читають в книгах. Тобто по-різному. Треба бути щирою, скажу вам щиро, що тих, хто вважає себе українцями, менш, чим тих, хто називає себе білорусами. Чи нема у вас мрії про те, щоб приєднатися до України? Нема. Чому? Ну, як вам сказати, знаєте, в наш час знов-таки мріяти про якусь зміну кордонів, це можуть лише варіати божевільні або злочинці.
як це, скажемо, Путін, так? Я не варіатка, не божевільна і не злочинця. Я знаю, що є межі, є кордони, зміна кордонів – це завжди кепсько, це завжди кров, це завжди війна. Інша справа, що я вважаю, що у нас в Білорусі представники будь-якої національності мають бути забезпеченими своїми правами. Да? І якщо в нас там говорять українською мовою, то не треба це заперечувати, бо це проста свята правда. Так? Якщо в нас є українці, які хочуть, щоб їх діти знали мову, вчили мову, то треба цю можливість їм дати. Так? І якщо в нас є частина історії пов'язана з Україною, да? Берестейщина, починаючи там від Галицько-Волинського князства, входила в склад Галицько-Волинського князства, Берестейщина брала, берестейці, пінчуки брали велику участь у у походах Богдана Хмельницького. Так, був час, коли ми входили в склад УНР. І перепиню цю історичну довідку, нещодавно зіткнулася з таким цікавим фактом. Люди все це пам'ятають, так? І я познайомилася з одним чоловіком, який хотів собі зробити посвідчення закордонного українця. А для цього треба представити докази того, що у тебе предки українці. У нього в паспорті, як у всіх нас, у нас в 50-ті роки всім, чи коли там 60-ті роки, коли видавали паспорти, всім записали, нікого не питаючися, білорус, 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 так? У нього в паспорті також оце є, і у його батьків, що вони білоруси. Але він знайшов свідоцтво про народження своєї бабусі, чи навіть прабабусі, і знайшов, що в те село, де вона народилася на Пінщині, воно входило в склад УНР. І він з цими документами подався в Національну комісію в Україні, щоб йому надали оцей статус закордонного українця. Не знаю, чим ця історія скінчиться, але я до того, що це люди пам'ятають, розумієте? Не треба на це закривати очі. Мене дуже дратує така позиція деяких білоруських націоналістів, яких я взагалом дуже поважаю, але якщо ми будемо відпречувати, що там була Україна, да? Якщо ми будемо відпречувати, що там є українська мова і вона якимось дивом зберігається. Колись мені професор Леонід Лич сказав, мені дуже приємно було на якомусь прийнятті, там десь ми були, спілкувалися, він каже, у вас можна повчитися тому, як треба зберігати мову. Школи нема, справоводства нема, практично нічого нема, а мова живе. І вона живе, і якщо так казати, то приїхавши на Берестейщину, ви там нашу мову почуєте частіше, чим тут на Мінщині, білоруську. Хоча у нас є білоруська школа, яке білоруське телебачення, правда, видаються книжки, у нас мова державна білоруська, так? А там навіть признання нема, а мова живе. Тобто це говорить про те, що оці питання мовні і питання ідентичності, вони все ще на якомусь такому рівні, може, навіть несвідомому для людей важливі. Слухайте, в мене таке питання. А якщо, наприклад, у вас є онуки, наприклад. У мене є онук. Є онук. І яку освіту ви йому бажаєте? Щоб це був Львівський католицький університет, щоб це був Києво-Могилянська академія в Києві або Білоруський державний університет. Ви знаєте, з тим онуком буде так. Якщо він буде, я навіть уявити не можу, як він буде жити, в якому світі він буде жити, але він все буде вирішувати сам. Я тільки одне знаю, що я з ним буду говорити українською мовою, то точно. Але назвали його рідкісним білоруським іменем Тамаш. Він у нас Тамаш. Слухайте, давайте так. От Томаш приходить до вас і каже. Він ще поки що маленький, йому тільки місяць. Можна говорити про мого сина Тараса. В мене є син Тарас, і от про його освіту я вже задумуюся, як би сказати, так детальніше. Давайте, от приклад. Приходить до вас ваш син Тарас і каже, дорога мамо, я прийняв рішення, і я буду вчитися в Чернівецькому університеті на українській мові, на філологічному, я не знаю, на історичному якомусь факультеті. Ваша реакція? Він буде приймати рішення, де вчитися на хімічному факультеті. Він в мене фанат хімії, він прекрасно знає хімію, виграє олімпіади. І тут він буде вирішувати сам, де от хімія краще. Якщо в Національному університеті ім'я Шевченки, нашого батька, вона викладається краще, чим, скажімо, у нас, то ясно, що я не буду заперечувати і буду тільки рада, якщо він вирішить поїхати в Україну. Ні, мене цікавило такий момент. Те, що він буде отримувати освіту на українській мові, це для вас цінність чи ні? Чи це для вас є цінністю чи ні?
Ну, для мене є цінності, щоб мої діти знали цю мову. Так? У нас в Білорусі, на жаль, до цих пір немає можливості дітям вчитися українською мовою навіть на рівні факультативів. Мгм. Але я якби взяла заходів, щоб вони мене мову знали. І Тарас їздив в літню школу в Україну саме для того, щоб навчитися українській мові. Для нього не буде перешкодою поїхати і вчитися там. Можна я розкажу вам невеличку історію? В Київському університеті імені Драгоманова, педагогічному, є такий Іван... Є якийсь Іван. Ні. Іван Горбачук. Іван Тихонович Горбачук. Це доктор фізичних наук, це автор такого фундаментального підручника з фізики для вишів українських, написаного українською мовою. Він народився в Березовському районі, Брестської області, Березовський район, село таке Батарея. І він звідтіль, з того села, поїхав вчитися до Києва. І він мені розповідав, що коли він приїхав, тут ясно, що він не вчив українські мови, так? Він приїхав туди і він став вчити українську мову, і на першому диктанті він зробив 44 помилки. Він мені це розповідав сам. І це не перешкодило йому там вчитися. І потім з часом він навіть очолював просвіту, відділення просвіту у своєму університеті. Тобто для Тараса не буде перешкодою вчитися в Україні. Я до чого хилю. А ясно, що для мене дуже важливо і дуже коштовно, дуже цінно те, що мої діти всі прекрасно говорять українською. І моя старіша донька, коли приїжджає, вона історик, коли вона приїжджає в Україну, вона робить доповіді на українській мові і свої статті здає також по-українську. Я вважаю, що це просто прекрасно. Більш за те, я вважаю, що нам в Білорусі, тут білорусам, тим, хто знає білоруську мову, читати українською, спілкуватися українською, це не так і важко. І у нас тут в Мінську, я не знаю, ви знаєте чи ні, є вже поспіль 3 роки курси української мови, до нас приходять люди, які з нуля нічого не знають, вони дуже швидко опановують українську мову і починають прекрасно говорити українською мовою. Слухайте, а як до вас ставляться українці з України? Добре. Ну, все. Я ще поки що там. Свої? Ви для їх чи ні? Ну, так ви персонально я? Ну, вони вам кажуть, тримайтесь, ми вас коли-небудь звільнимо. Є таке? Ні, ви маєте розуміти, що мої друзі в Україні також люди адекватні, розумієте? Так що не про Тобто які... звільняти вас ніхто не... Не про яке звільнення не йдеться, та й від чого звільняти? Від білорусів, від нього. Ну, поки що, якби, бачите, от запрошують на передачу, дають можливість виказатися. Тобто нічого кепського про пана Лукашука сказати я не можу. Слухайте, я вам потім після передачі все розкажу. Добре. Тоді, якщо ви мені розкажете щось таке, аж таке важливе, що мені варто буде передати моїм друзям в Україні, то я тоді ясно буду робити Тобто якісь звільняти висновки. вас не збираються, Ні. а ставиться як? Ви такі самі українці, як і вони? Або якась там гілка українського Ви народу? знаєте, як вам сказати, Україна дуже різноманітна. Ви самі це знаєте. Да? І українці там зі Сходу – це не зовсім такі українці, як з Карпат, а волиняні такі самі, як і ми. Тобто, почекайте, тобто найближчі українці до вас – це волиняни? Волиняни. Рівенщина, Волинь? Рівненщина, Волинь, історична Волинь, яка якраз і включала теперішню Волинську область і Рівненщину, так? Я про вызваленне з одного боку, а з другого боку про вот нацыянальную ідэю. Я памятаю, калі не памыляюся, дзесьці канец 80-х гадоў, пачатак 90-х, хутчэй нават гадоў, была такая, калі Ельцин сказаў, бярыце незалежнасці колькі хочаце, была такая ініцыятыва аб стварэнні ПНР, Палескай Народнай Рэспублікі. Ви, мабуть, маєте на увазі оцей проєкт Миколи Шелеговича «Єдність»? Так. Угу. От а ўвогуле, можа быць, была вот такая у мясцовых жыхароў, ну, часткі мясцовых жыхароў, такая вось нацыянальная ідэя стварыць такую сваю народную рэспубліку? Ну, знов таки, прошу вас мати на увазі, що я відповідаю просто, як я це знаю. Я не знаю всіх деталей, всіх подрібниць. Як мені здається, це був проєкт самого Миколи Шляговича. Не знаю, чи він був чимось кимось інспірований, але от за тією от єдвіською ідентичністю правди нема. Тобто не було там ніякого підґрунтя історичного для того, щоб таке робити. І колись мій брат Андрій Денько писав статтю, і він дуже точно сформулював про те, що якби хтось хотів перешкодити національному відродженню білоруському і українському на Поліссі,
то от він мав би створити отакий проєкт, і треба признати, що так, це вдалося. Певною мірою це вдалося. Тобто це було настільки все безглуздо, що це просто відштовхнуло людей, я би сказала так. Ну і це не скінчилося нічим. Слухайте, а Народна Республіка це не якось занадто. А от якщо це буде культурна автономія, Культурна автономія – це прекрасна ідея. Культурна автономія – це прекрасна ідея. Я вважаю так, що будь-хто має право на культурну автономію. Культурна автономія має на увазі те, що люди можуть якби офіційно спілкуватися своєю мовою, так, вчити дітей своєю мовою, вивчати свою історію, так. Ну, мені здається, що якби я не бачу тут нічого кепського в цій ідеї культурної автономії. слухайте, а чи є в Білорусі зараз якесь окреме там віщання по телебаченню для українців в Білорусі? Ні. Немає. Зовсім немає. Нема. Є тільки намаганнями українських активістів. У нас є сайт, прекрасний сайт, який називається «Просвіт», просвіт.орг. От, і це майже єдина, наскільки я знаю, єдина така криниця інформації українською мовою для українців Білорусі. Поки що нічого такого нема. Хоча проситься, правда? Ну так. Слухайте, а ще таке питання. Зараз багато українців їдуть по світу, вони їдуть в Балтику. А от приїжджають українці, там, я не знаю, там з Надніпрянщини куди-небудь до вас, як ви з ними спілкуєтесь? Ви маєте на увазі в Білорусь взагалі? Так, да. Так. Чи є якісь об'єднання українців, які є громадянами України зараз? Вони приїхали в Білорусь, вони якось там об'єдналися, чи вони спілкуються з вами? Ну, в Білорусі зареєстровано декілька діаспорних організацій. Наскільки я знаю, туди входять як люди, які є громадянами Білорусі, так і от ті громадяни України, які тут живуть. Угу. Громадяни України, які тут живуть, я знаю особисто декілька таких людей. Ну, це великі патріоти України. Вони дуже допомагають нам на тих, скажімо, курсах, на тих 2 розмовних клубах, які у нас ведуться. Да? І ми з ними спілкуємося в якихось таких культурних питаннях. Угу. І зараз ми все ж таки вернемося до національної ідеї. Як ви лічите? От зараз уже цяжко, наверное, казати там білорусам, не білорусам, а громадянам гэтай країни, які тут живуть, для яких це родна земля, це їх уже держава фактично. Їм треба нейкая національна ідея? Ну, знаєте... Національна ідея в сенсі, що це якийсь проєкт, чи там набір цінностей, які об'єднували б ці... Воно тут, мабуть, треба, але, мабуть, в теперішніх умовах, сучасних умовах, цей проєкт неможливо реалізувати якось, накидуючи його якось зверху. Не від влади, не від якихось еліт, умовно будемо казати. Зараз в наш час це не спрацює. Національна ідея може створитися сама. Її можуть навіть не, як сказати вам, не усвідомлювати, але це може бути результат таких дрібних дій всього суспільства. От я думаю, що тільки таким чином. Бо якщо в 19 сторіччі знов-таки там були якісь там будітелі в Чехії, да, або вертаючися до України, там батько Тарас, Леся Українка, Іван Франко, яких справедливо називають батьками нації, да, матір'ю нації, то зараз вже зовсім інша ситуація. Мені здається, що в такій формі, як посил від еліт, або як таке, в такому наказному порядку, коли б влада, скажімо, сказала, от наша національна ідея така, це не прижилось би. Ну, в нас же ж деколи наша влада і виказує, що таке наша національна ідея, там, помірковність, там, добродушие, там, радушие, там, ще щось таке. От на Новий рік виступав президент Лукашенко, щось таке в нього там звучало, але це не буде сприйматися як національна ідея, ніяк. Ну, наколькі от і я пам'ятаю, і нам розказували гості, були при канцы 90-х гадоў, в канцы 90-х гадоў спробы афіцыйна па загадзе адміністрацыі прэзідэнта распрацаваць нацыянальную ідэю. Спробы нічым не скончыліся. Ну, це і зрозуміло. Це минув той час, коли можна було офіційно розпрацювати національну ідею і якось її внідряти. Не те тепер суспільство, не ті тепер люди, не той рівень освіти, не те сприйняття
щоб можна було так поступати. Слухай, давайте тоді таке загальне, велике питання. Що вам треба? От ви, українці, от живете у себе, що вам треба? Ну, від Для вас. щастя великого, Да. да? Ну, тобто, давайте так, уявіть собі Білорусь мрії. От, тобто, Білорусь, якою от все, що ви захочете, в неї є. От що ви хочете? Щоб там, наприклад, було якесь окреме телебачення для українців, десь там, я не знаю, в Кобрині. Там, чи газети вам потрібні. Ну, що треба? А что ты так дробно? Может быть, вот звёздкі под Брестом, каб чалавек, які ведае і украінскую, і беларускую, і рускую, і англійскую, став президентом. Тобто, наприклад, ви вимикаєте телевізора там увечері, і там йдуть новини. Вони йдуть спочатку там білоруською, потім російською, потім трішечки татарською, потім трішечки по-польською. І є такий якийсь там маленький крок, де вони там будуть українською. Треба чи ні? Знаєте, здається мені, що сьогодні чи там нещодавно український президент десь там висловився так, що в мене нема часу думати стратегічно, так? Я думаю, тактично. Ну от ви мене своїм питанням поставили в глухий кут, щиро вам скажу. Тобто... А чули себе українським президентом, да? Ми примусили українцям мислити стратегічно. Ага. Ну... А їм це не притаманно. Непритаманно, так, мабуть, непритаманно. Ви знаєте, справді трудно, важко мені відповісти. Тобто, наприклад, от я Лукашенко, у вуса там приходжу, чого вам треба? От все зроблю, що вам треба? Кажіть. Я от хочу... автономія яка? От школа, може, вам потрібна українською мовою. Та давайте я підручники зараз привезу. Там якісь там, ну, що вам треба? Ну, то ви все, і ви відповіли за мене. Ви все за мене відповіли. Я хотіла би, щоб признавалося, і на офіційному рівні признавалося, і у суспільстві те, що ми такі українці Білорусі є, що ми тут автохтонний народ, що наша мова українська, що ми маємо вивчати свою історію, щоб нам давали таку можливість, так? Щоб нам давали можливість говорити по-нашому, щоб це було офіційно, так? Ну, тобто, інша справа, що навіть Лукашенка, мабуть, не поверне аж так наказом, загадом, не поверне свідомість людей. Тут питання, наскільки це треба моїм... Ми саме все зробимо, влади відійди, от у нас тут буде своє коло, ми якось вирішимо. Ти там сидів у своїх дроздах, а ми тут... Так. Ні, ну ви просто, якби, що тут говорити? Ви задаєте таке питання... Тобто, дивіться, приходить до вас Лукашенко і каже... Так він не прийде. Якщо він прийде, то я подумаю, дякую вам за ваше запитання, подумаю, буду морально готова до того, що от він прийде. І щось таке тоді вже сформулюю. Він прийде, так? Так, і ви йому скажете, це буде таки дуже філософська відповідь: відійди. Відійди, просто відійди. Ні, не буду. Ми все зробимо Не саме. буду. Якщо ти відійдеш, і якщо ти перестанеш звертати до нас увагу, у нас тут буде все добре. Тобто, тому що, наскільки я знаю, що українці – це махновці. І це така програма махновця. Українці – пасіонарна нація. Українці – пасіонарна нація. Не пасіонарна, вони махновці. Бачу, зібралися два українці. І Махно – частина українського народу. Так що я нещодавно знов-таки читала його мемуари, і мемуари його жінки, цікавезна книжка. Вертаючися до більше таких... Вибачте, таке тупе питання. А помник, як буде пам'ятник? Помник батька Махна повинен стояти в Кобрині чи ні? А нащо? Він з Кобрином не пов'язаний. Але в Кобрині може стояти інший пам'ятник. В Кобрині може стояти пам'ятник такому Дмитру Фальківському. Це такий відомий український поет-символіст. Його навіть вивчають в школі, мабуть, ви просто забули про це. І от йому пам'ятник я би поставила. Я би поставила пам'ятний знак десь під Дивином УПА. Першим законом УПА, які за деякими звістками були створені саме у нас на Берестейщині біля такого села Дивин Кобринського району. Питання УПА на Берестейщині, воно взагалі мене дуже цікавить і хвилює. У нас воліють про нього, якщо не казати в такій радянській парадигмі, що це були звіри, тварини, які жорстоко забивали людей, що це були бандити, то воліють просто мовчати про це. А чого про це мовчати? Це дуже потужний і цікавий факт. Якщо вам... Я читала в книгі, виданій тут у нас в Мінську, про те, що
У радянських звітах були дані про те, що, скажімо, з села 154 чоловіки мають іти в Червону армію, а з них 152 йдуть в ліс в УПА, а 2 йдуть в Червону армію. Хто в нас про це говорить? Після війни більше 10 тисяч людей було репресовано за участь в УПА. Так? Це в вашому У нас на Берестейщині, на україномовній частині Берестейщини. Що вони всі були бандитами? Хто вони були? Яка була їх мотивація? Тобто мене це дуже цікавить. Бо забувати про це не варто, не треба. Це треба проговорювати і пам'ятати. Дивіться, тоді так, помник поету, символісту, це перше. По-друге, хлопцям з УПА, ще кому? Слухайте, а з УПА це кому? Там, Шухевичу, мабуть. Ні, чого? Тим землякам, тим моїм землякам, які пішли туди, зробили Добре, цей... ще кому? Саме в Кобрині ви хочете, щоб я сказала вам? Ну так, так. Ну, може, десь там на Берестейщині, взагалі. Взагалі. Можна поставити пам'ятник в Пінську, і треба поставити пам'ятник в Пінську такому письменнику Фьодорову Одрачу. Федір Одрач. Письменник народився під Мінськом в такому селі Мисятічі і писав українською мовою прекрасні романи. На непевному ґрунті, Вощать, Заграва. І він писав після війни вже в 60-х роках, коли був в еміграції в Америці, бо він також був пов'язаний з УПА. І Асоціація книжкових критиків Америки признала його кращим письменником світу, який писав про Полісся. От я б йому поставила пам'ятник обов'язково десь в Пінську, до слова, збереглася та хата, де він жив. Якось так. Про літаратуру, але з іншого погляду трошечку. Ви сказали про те, що навряд ці магчыма вот нам тут з вами, сидячи, сфармулювати нейкую нацыянальную ідэю ці нейкім там палітыкам, ці уладзе, тым больш, што павінна нарадзіцца. А можа гэтую нацыянальную ідэю вот так вот нарадзіць і са сваіх сторонок вот так вот паднесці людям падсвядома пісьменнік. Вот, можа быць, у вашай крайній книзі, не буду казати слово апошнє, мабуть, вона вже є остання, тому можете сміло так казати. Чому? Ми ще сподіваємося, що почитаємо і гэту, і наступну. А раз там вот сидим, мы читаем, ну, ці ваші земляки читають, боже мой, так вот тут вон на гэтай сторонце 53, третій абзац зверху, вот, ну, то, що вот нам надо, національна ідея. Ну, якщо б ви прочитали цю книжку, то, мабуть, ми б туди більш предметно говорили. Бо справді, якби, коли я писала її, то я не ставила перед собою завдання якусь там національну ідею народити. Не було таке, але про питання національної ідентичності вона саме і є. У мене ще таке питання. А ось українці з Полісся, вони приймали участь в утворенні там БНР? То коли виникла Білоруська Народна Республіка? Боюся, вам тут... Тобто, я не можу відповісти. Просто я не володію такими фактами. Ну, тобто, дивіться, була БНР і була УНР. Так. І до кого Поліщуки були ближче? До УНР чи до БНР? Ну, якщо вони входили в склад УНР, то ясно, що вони були ближче до УНР. Так, звісно. Я хочу вам сказати, що в міжвоєнні часи, коли Берестейщина входила в склад Польщі, у нас, скажімо, в Бересті був Український банк, українські кооперативи, діяв Сільроб, діяла просвіта. І нещодавно діяв Український театр. Нещодавно довідали, що навіть була українська футбольна команда, яка називалася «Рух». Розумієте? Хто про це пам'ятає? Це треба вивчати, про це треба говорити. І от цим треба займатися. І от ви питалися, щоб я попросила в Лукашенка. Мабуть, я попросила би, щоб він дав загад білоруським історикам, якби, не фальсифікувати історію. Якщо вони її вивчають якийсь період, то казати про це правду, не створювати міфів. Бо вже час міфів давно минув. І якщо ми говоримо про Берестейщину, то не можна оминати от такі великі блоки частини її історії. Да? Українська мова була офіційною разом з польською за часів Польщі. Брест був таким потужним центром українізації, саме він туди українізував Волинь, решту Волині, а не навпаки. Так що отак.
Калі ваша апошняя кніга вот, ідэнтыфікацыю, самаідэнтыфікацыю вот, разглядае, пра яе кажа, і вы лічыце, што вельмі важна, каб людзі, якія жывуць у тых мясцінах, вось ведалі сябе, захавалі сваю ідэнтычнасць. Тое ж самае можна сказаць і пра беларусаў. Для іх таксама гэта вельмі важна. Звісно. Потому што ці яны рускія са знакам якасці, ці яны нейкія тутэйшыя, ці яшчэ невядома, хто не разабрацца. Я не буду казаць там за літоўцаў, якія жывуць тут, но, магчыма, таксама гэта пытанне ёсць. Можа быць, гэта вот і ёсць захаванне сваёй ідэнтычнасці на сённяшні дзень. Не будзем гаварыць пра глобальную нейкую нацыянальную ідэю на вякі наперад, але вось на сённяшні дзень это можа быць такой вот нейкай ідэяй, якую можна людзям падказаць. Думаю, що так. Думаю, що от саме от яким якби нечекано ви сформулювали те, що може бути висновком всієї нашої бесіди. От будь-яка країна, будь-яке суспільство складається з кожної людини, да? І ясно, що тут не треба, ми не відкриємо Америку, коли скажемо, що справедлива держава – це держава, де враховуються інтереси кожного. Правильно? Якщо кожний буде мати оту національну ідентичність, і ці інтереси будуть складатися, то така держава буде якби збагачувати сама себе, да? За кошт того, що всі будуть різні, у всіх різна національність, але все це зливається в якийсь один організм. Таке може бути. Я не знаю. Може толерантність і відкритість повинна бути в Білорусі. Це і є національна ідея. Так, тому що якщо ти вважаєш себе українцем, то ось тобі там підручник на українській мові і школа на українській мові. Якщо ти вважаєш себе білорусем, будь ласка. Спочатку усвідомлення своєї ідентичності, а потім уже толерантність. Ну, толерантність, я маю на увазі, що вона до всіх. Всіх до всіх. Мається на увазі, я думаю, що більш от ви усвідомили себе українкою, і ви от за то там адрадження і заховання української мови, там культури, літератури, історії. Я от за Білорусь. Але ми живемо у одній державі, на одній території. І каб так не сталося, що от ми тут усвідомили себе, вот так вот у нас тут пыха такая узнялася, и мы тогда глядим один на одного. Вот я тут белорус, нібито титульная нация, а вы вот украинка. И вы тут, а я что, горшая там за тебе? Значить, продовжуючи вашу думку, ваша думка така, і ви тут, якби, це те, що і робить тепер білоруська держава. Нівелювати національну ідентичність, так? Відмовлятися. Тобто для того, щоб не було між нами там якихось сперечок, да, щоб ми один одного там не били, да, щоб не було війни, то ми, і ви маєте відмовитися від того, що ви білорус, а я маю відмовитися від того, що я українка, так? Я от акурат таки за тое, каб і я усвядоміў себе беларусам і ідэнтычнасцю сваю. Вы як украінка, але гэта не прывяло ні да якіх канфліктаў, каб была такая, вот як сказаў Максим, толерантнасць, каб мы маглі аб'яднацца і сказалі: я беларус, вы украінка, ён рускі, гэты паляк, але мы разам будуем нейкую агульны дом. Знаєте, ми з вами можемо домовитися, да? Але коли йдеться про велику кількість людей, то знайдуться завжди такі, які не домовляться. Я сама про це думала, да? І виходить так, що глобалізація, да, тобто відмова від своєї національної ідентичності, вона загалом корисна, так? Бо глобалізація привела до того, ну так, якщо не брати там деякі локальні війни, саме глобалізація привела до того, що ми довгий час живемо, світ живе без воєн, так? Так, виходить, що це правильно, що глобально правильно відмовлятися від своєї національності, від своєї мови на користь чогось загального. Да? Якщо ми з вами втрьох, ви говорите російською, ви говорите білоруською, я українською, ми починаємо говорити російською мовою, але туди ми не сваримося. У нас нема... Ми можемо спілкуватися англійською. Ну, або можемо англійською. спілкуватися французькою. Да, можемо спілкуватися англійською, да, але не своєю.
що приходимо до якогось такого, як то сказати, знаменателя, не знаю цього українського слова, до якогось спільного знаменателя, да? І ми відмовляємося від чогось на користь того, що нам від того краще. Можливо, ми припиняємо робити зі своєї ідентичності зброю. Розумієте? Тому що коли ми всі проблеми з ідентичністю від того, що там вони вводять людей в такий войовничий стан. Да? Я хочу вам сказати, що для мене, знаєте, поки що було дуже важливо її якби обрісти, по-русски кажучи, да? знайти оцю ідентичність. Робити з неї зброю якби абсолютно не мій випадок. Для мене дуже важливо, що я все ж таки змогла до неї докопатися, щоб через пласти у тієї глобалізації, яка в нас приймає форму русифікації, да, що я змогла її знайти. Але, якби сама наступаю на горло свої пісні, але якщо дивитися наперед, так, наперед у нас кажуть, не знаю, як правильно українською, знову таке літературне слово, поперед себе, то виходить так, що, не можна без цього обійтися. Якщо ми зберігаємо нашу національну ідентичність, то наша група велика людей завжди буде отримувати таких людей, які будуть войовничі, да, які будуть робити з цього зброю. Ради на те нема. Я не думаю, що це можливо. Слухайте, вибачте, у мене таке, мабуть, останнє питання. А чи відчуваєте ви якийсь тиск з боку білоруських націоналістів? Ні. Нема зовсім Абсолютно. нічого? Тобто вони вам не кажуть, що ви там якісь зрадники? Чи Ні, щось? вони таке мені кажуть, але який то тиск. Знаєте, білоруські націоналісти, на превеликий мій жаль, то така слабий прошарок суспільства. Да? Вони не мають аж такої великої ваги, да? І не мають аж таких важелів впливу. А якщо вони в них з'являться? От це туди, якщо вони з'являться, туди, якби, от це те, про що я кажу. Добре було б, щоб люди зберігали свою національну ідентичність, да, але лише зберігали, а не намагалися її перетворити, як ви правильно сформулювали, в зброю. Чи це можливо? Я відповіді не маю так, на далеку перспективу. Так, это на перспективу это доволі такую далекую, але вот на цяперашні дзень, як вот мы, так разумею, паразумеліся, нацыянальная ідэя можа быць вот менавіта захаванне сваёй ідэнтычнасці. І гэта гаворыцца і пра украінцаў у Беларусі, і пра саміх беларусаў, і пра літоўцаў у Беларусі, і пра казахаў, і пра ўсіх астатніх. Так, це така... Ці не, вот можа быць, вот можем сказаць, што нацыянальная ідэя ад Наталкі Бабінай вот такая. Вот... Національна ідея Наталки Бабіної – це національна ідея громадська, суспільна, не етнічна. Тобто, як би там не було, в Білорусі живуть люди різних національностей. Дехто це заперечує, але це заперечувати не можна. Якщо признати, що так, у нас в Білорусі живуть і поляки, і татари, і українці, і литовці, і признати цінність всіх оцих культур, то це піде тільки на користь держави. Це може стати ідеєю національною, хоча не знаю. Слухай, ще хвилиночку, останнє питання, зовсім останнє. А по поводу Поліщуків, ви так не вважаєте, що це таке завіс? Тобто, ви кажете Поліщук, але, як ви кажете, це українці. І Поліщук, ім'я Поліщуків, це така завіса, яка відгороджує білорусам. Тобто, білоруси кажуть на вас Поліщуки, щоб не казати, що ви українці. Може бути. Тым не менш. За тое, каб захавацца і за тое, каб гэта ідэнтычнасць, якую мы захоўваем, не стала нашай зброяй. Каб былі над нашымі мірнымі хатамі вось такія птушкі, сімвал Беларусі, нашай агульнай айчыны. Дякую вялікі. Наталка Бабіна, Максим Гаруноў, Змізер Лукашук. Ідея X на Єврорадіо.